Любі діти, прослухайте текст та дайте відповіді на запитання. Кому дістався бублик? Хтось загубив маленького бублика. Першою побачила його жовтогруда синиця. Дзьобнула знахідку раз, вдруге, і розчаровано пискнула. Бублик був твердий, як камінь. Підлетіли два горобці і теж не змогли скуштувати. За пташками із самої верхівки гробезної верби спостерігав старий грак. Отож він повільно злетів на землю. Горобці синиці відступилися перед сильнішим і ображено залементували. Грак навіть оком не зморгнув на лайку дрібноти. Він діловито підійшов до бублика і цьобнув його. Проте його довгий і міцний дзьоб бублика теж не розколов. Грак трохи подумав, тоді злетів на паркан, посидів там із хвилину і знову пустився до ласої знахідки. Взяв бублика у дзьоб і кинув у найближчу калюжу. Походив, очікуючи, поки бублик набрякне у воді. І коли той пом'якшав, з'їв його з апетитом. Горобці від здивування аж оніміли. Грак важко змахнув великими крилами, описав дугу над калюжею і опустився на своє звичне місце на вербі. А вже звідти голосно крякнув, мовляв: "Хто хоче їсти, той має метикувати".